Хільма аф Клінц, художниця, яка малювала абстракцію ще до того, як світ взагалі вирішив, що абстракція існує. Сьогодні поговоримо про магічний цикл Хільми, чому вона заборонила показувати її мистецтво та що наказували передати мисткині духи в спиритичних сеансах. Я була на виставці Хільми аф Клінц, першій виставці у Парижі в Гранд Палас. І це не виставка у звичайному сенсі, але все по черзі. Вона народилася у 1862 році в Швеції, навчалася академічному живопису, але дуже швидко відійшла від того, що тоді називали нормою. І найголовніше, вона не працювала окремими картинами, вона працювала серіями. Її головний цикл «Картини для храму». Це 10 послідовних серій, понад 100 робіт. 1906 та 1915 роках. І це не просто серії, це маршрут. Ти не дивишся на одну картину, ти проходиш шлях. Цей цикл народився всередині спиритичного гуртка 5. Це був такий гурток з 5 жінок, чиї спільні сеанси продовжували дивовижні автоматичні малюнки. І ще до того, як зайти в першу залу, варто сказати про мову кольору, яку використовувала Хільма. Хільма поєднувала науку і духовність одночасно. З одного боку оптику, фізику світла, які формували художню освіту того століття. З іншого психологічну культуру кольору. І червоний – це був колір бажання, жовтий – інтелектуальної концентрації, синій – духовного спокою, що взагалі і зараз теж має сенс. Був її алфавіт, який вона потім ховає у кожному полотні. Перша серія, що відкриває цикл, 26 робіт, 4 з яких написано не самою Хільмою, а її подругою Анною Кассель, теж учасницею Куба 5. Тут усе виглядає як народження матерії. Спочатку безформені лінії, потім геометричні форми, спіралі, равлики, як символ духовної еволюції земних істот. W обозначає матерію, U – духовність, і сама серія – це конфлікт їхнього народження одне за одного. У фіналі синій жіночий і жовтий чоловічий зливаються в зелений колір первісної андрогенної істоти. У другому залі 8 картин у рожевих тонах. Тут з'являється придуманою Хільмою алфавіт, буква У означає жінку, W – чоловіка і слова аскеза і невинність. Вони вплетені у квітучі квіти, і серія йде від природного гріха Адама та Єви до фіналу світу, наповненого гармонією, музикою сфер. Наступний зал – це 16 картин, поділених на 4 фази: життя до падіння, спуск душі, сили зла, боротьба духу з матерією і, нарешті, духовне звільнення. Зображення багатокольорової квітки зі спіраллю равлика у центрі. Це і є не походження видів, а майбутнє сходження людської душі. А далі була 4-річна перерва. Вона повертається до циклу у 1912-му. І коли повертається, це вже інша людина, бо за порадою Рудольфа Штейнера, що заснував власну гілку філософії, вона дистанціюється від духовних наставників і починає працювати з символами набагато особистіше і свідоміше. Двойственність чоловічного і жіночого залишається, але тепер це інакші мотиви. Мотиви жінки на хресті – це відсилка до християнської езотерики і йде спільно з долею Христа. Хрест переплетається з прозорими розетками, схожими на вітражі. Радужне розкладання світла – відсилка до теорії кольору Гете, яку відродив саме Штайнер. І далі найзагадковіші серії всього циклу – це лебідь, чорне і біле. 2 протилежні стани, які весь час перетворюються одне на одне. І ти починаєш розуміти, що для неї це не просто птаха, це про дуальність світу, про світло та темряву, чоловічне та жіноче, життя і смерть, як не борються, а перетікають в одне одного. І ще одна важлива серія – це «Голуб». Вона про примирення, про спробу з'єднати те, що всередині людини завжди розділене. Але для мене голуб – це щось
з відсилкою на Україну. Коли я дивилася ще у книжці на цю картину, воно якось щось мені віддає якусь ідею про Україну. Мені взагалі спочатку здалося, що вона щось знала там, і ця картина була написана про нашу країну, але, як бачимо, ні. Фінальний триптих, який вона намалювала, і він завершує 10-річний цикл, це перша панель хроматичний трикутник, що сходиться до золотого кола вершиною догори, до неба. І другий той самий трикутник, але він знебарвлений і повернутий вершиною донизу. Це зворотній рух від духовного плану до земного. І третє – це звільнення гіпнотичної сили золотого диску з мініатюрною зіркою в центрі. Це фіксація погляду, як у церковних вівтарях. Це триптих стискає в собі всю візуальну програму циклу, шлях посвячення до реальності вищих світів. І коли ти йдеш залами Гранд Палас, це відчувається не як виставка, а як рух крізь стани. Від хаосу до структури, від структури до символу, від символу до того, що вже майже неможливо назвати мистецтвом. І більш приголомшливо, що вона вважала, що ці роботи не для її часу. Вона не показувала їх за життя. Вона вірила, що світ ще не готовий їх бачити. Але пройшло дуже багато років, і ми побачили. Гільма аф Клінт – шведська художниця і одна з перших представників абстрактного мистецтва, чиє мистецтво символічні картини вона заповідала не продавати. Її спадщина довгий час зберігалася в таємниці, а сьогодні керується фондом Гільми аф Клінт. Роботи виставляються тільки з дозволу фонду у музеях. Вони майже не продаються на аукціонах, і їх майже неможливо купити. А мене звати Анастасія. На цьому каналі я розповідаю про мистецтво та митців так, як звичайно не розповідають. Якщо вам цікаво, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобаєчку, пишіть у коментарях, що думаєте про таку велику мисткиню, як Гільма аф Клінт. Я чекаю на вас у наступному відео. На все добре і па-па!